І так, всім добрий день. Вже в нас сьогодні день відео. Сьогодні у нас 23 серпня. І ось дивіться дата. 3 серпня ми з вами разом живцювали волотисту гортензію Мінлива. Це був у нас експеримент. І сьогодні я хочу вам відкрити цей кульок. Будемо дивитися, що там робиться. Я його не відкривала, бо у мене тут стоїть їх 3 на вікні. І так вони стоять. Значить, оце у мене, ми з вами разом живцювали мінлива, та, яка росте у мене в землі. Вона дуже гарно укорінюється. А тут 4 і 5 серпня я поставила Голландію, ту, яку отримала, і такий же експеримент зробила із голландськими живцями. Так що зараз я її достану, на столі відкрию і подивимося, що там робиться. Так як одною рукою незручно, дивіться, що тут робиться. Це в пакеті стоять вони. І зараз будемо дивитися, що там робиться в нас. Ну, витягла я вам з того пакета, бачите, цю плошку, яка на 120 чим-то там ячеєк. Зараз даже одягну окуляри і будемо дивитися, що ж тут у нас робиться. Так, тут ось щось випало. Це ось сухе. Тут даже дивіться, що саме цікаве, конденсат повинен спадати із кулька, а він не спадав, і вони даже підсохли. Бачите, ось сухо. Ось. Це досухе. Так, що тут всередині? Всередині, бачите, іде вегетація. Значить, тут уже і все іде вегетація. Верхні ці, що були зрізані верхні стволи, які не обрізані, вони вже вегетують. Значить, там іде укорінення. Дивіться, все іде укорінення. Бачите, корінці. Ну, зараз підковирну і подивлюся. Так, тут ось щось випало. Так. Тут ось щось випало. Листочки десь повпадали. Тут також ось трошки десь конденсат падав. Тут ось теж, дивіться, згнило, гниє. Так. Ну, в принципі, я вам хочу що сказати. Десь приблизно, ну, чуть ли не 99% вона не згнила і вона дуже гарно виглядає. Тільки що я буду з нею робити взиму, що вона в мене це укоріниться. Ну, ось сюди, дивіться, хочу витягти вам такий. Щас. Знаєте, дуже багато води прям. Води прям дуже багато. Так, витягла. Ну, давайте подивимося. Корінці зацепилися вже. Вона вегетує. Вона вегетує. Ну, ще такого укорінення, як такого сильного, немає. Зараз там трошки полью оці, або викину їх, або це викинемо. Бо чуть-чуть оця сторона, я так думаю, що це від вікна ця сторона стояла. І там бувало трошки сонця, і воно, бачите, прям підсохло. Підсохло ця сторона, зараз трошки підлью, може вони одійдуть, побачимо. Але як на мене, то їм уже нічого не буде, бо вони попідсихали, бачите. Це від вікна вони попідсихали.
Бо там бували закривати жалюзі, забували, і вони, сонечко трошки на них попадало. Але я вам скажу, що вона дуже гарно виглядає. І якщо вже йде приріст, ось о приріст іде вже, дивіться. Бачите? Приріст. Приріст іде. Значить, іде укорінення. Це вже тут з приростом вона. Так що я вам показую, що цей метод може бути. Але я так думаю, що він більше підходить для гортензії, яка росте в ґрунті, яка не закормлена, яка, як то кажуть, наша українська. І та, яка уже, ну, навіть в горщиках, але вона не закормлена. І зараз я вам покажу ще Голландію, яку там різниця в 2 дні. Побачимо Голландію, що там робиться. Бачите, трохи викидала. Те, що просто, звісно, не знаю, що я з нею буду робити. Якщо вона в мене укоріниться, а вона укоріниться. Так що дякую за це відео, яке було на YouTube-каналі. Цей метод може бути. Я цей метод, як то кажуть, беру до уваги. Це ось, бачите, ось сюди вже випало. Ось, бачите, навіть щось випало вона, але з корінцями. Зараз повставлю її назад. Дивлюсь, вона лежить, може, як витягувала із кулька, то, напевно, вона випала. Ось, дивіться, бачите, вона вся там корінена вже, тільки така, ще не сильно багато тих корінців, але вони вже, я дивлюсь, якщо вона вже починає зверху випускати приріст, значить, вона вже пускає корінці. Ідеальний метод живцювання. Дуже дякую за нього. І зараз подивимося Голландію. Бачите, менший пакет. І там в мене Голландія. Це я отримала Голландію і її наживцювала. Тут Magical Opal, Magical Revolution. Ну, тут різна гортензія. Так що зараз подивимося, що там у нас в ящику. Наживцювана вона була. Ну, трошки там пізніше, 2-3 дні різниця. Так, дивимося, що тут робиться в нас. Це згнило. Це згнило. Це відпало. Листочки відпадають. Це теж листочок відпав. Ну, теж тут, де від сонця, треба трошки його підлити. Від вікна, бачите, трошки сохне. Я думала, що її буде хватати конденсата. Конденсата і не хватає, бачите. Ну, дивіться, отак от. Це що у нас укорінюється? Подивимося. Magical Revolution Blue. Поставлена 7 числа. 7 вересня. Ой, господі, серпня. Ну, бачите, йде приріст уже в неї. Я так думаю, що там корінців ще немає. Ну, вже йде, брунька розкрилася. Ну, будемо наблюдати, побачимо. Ще буде третє відео, я так думаю. Ну, і ще одну відкрила, бачите, поки витягувала. Це теж Голландія. Тут трошки печалька. Тоже це гниле. Це гниле, бачите, погнило. Відпадає. Листочки гніють. Ну, це Голландія. Бачите, вони просто гніють і відпадають. Це в нас що тут укорінюється? Сафарі Пурпул. Оце що? Революшн теж було. І опал. Ну, от бачите. Ну, в принципі, не катастрофічно. За почти 3 неділі
Трошки ось є приріст уже, бачите? Там є приріст. Я думала, що випада буде більше. Тут взагалі листочок відпав, але брунька вегетує. Це ось щось згнило. Це теж щось згнило. Ну, в принципі, теж непогано. Так що, а ось ще щось випало. Зараз трошки водички, там дивлюся, теж десь сухе. Трошки додати води треба. Ну, треба, мабуть, все-таки відкривати іноді, тому що я думала, що їм конденсата буде хватати, а їм конденсата і не хватає все по вуглам. Я думала, воно буде стікатися сюди, цей конденсат, там буде вода стояти. А воно, дивіться, не тут-то було. Треба трошки попідливати. Тому що цей сохнуть. Ну, в принципі, непогано. Як для Голландії, теж непогано. Я не очікувала такого результату. Це, дивіться, теж листочки відпали, а брунька, бачите, а брунька вегетує. Ну, ще вспомнила, що ще є у мене один пакет. Він там на тому стілажу стоїть. Ну, от бачите, це такий результат. Це Голландія. Це Голландія. Оце так укорінюється Голландія. Бачите? Так сказати, все пропало, все пропало. Оце так гніє Голландія. Так що, знаєте, я вам хочу сказати, що не все так можна живцювати. Бачите, дивіться, все гниле. Я цей пакет теж не відкривала. Це в нас Magical Opal Blue 7.08. Ціла плошка, бачите? Оце так. Корінюються опали, які приїхали з Голландії. Так що цей метод, він не всім підходить, гортензіям. Да, я рахую, що дайте мені такий трошки шок. Я рахую, що те, що в землі, так як мінлива в землі, вона дуже добре укорінюється, і в кінь, як ото кажуть, і в пісок, і куди угодно вона укорінюється. Ну, ті, що які вже в горшках, які вже наші, які вже не закормлені, вони теж будуть дуже гарно укорінюватися в таких пакетах. А це, бачите, оце така біда. Оце така біда. Ну, не буду виймати, може щось сюди ваще. Так що так, дорогі мої друзі, гортензі-мани, гортензі-маночки мої любимі. Так що, якщо ви показуєте методи, дорогі мої, то показуйте до кінця. То показуйте до кінця. Ну, дивіться, сьогодні яке число у нас. Сьогодні у нас 23-е. Да, це я з утра знімала відео. Я вже його змонтувала. І вже хотіла вам завтра, 24 вересня, виставити. А сьогодні перебираю я там
гортензії. І, думаю, вспомнила, що в мене ще на тому стілажу стоїть ще отакий один пакет з опалом. І от так, бачите, все. Так що, я думаю, що буде ще четверте, тобто третє відео, я вам сказала. Так що, так. Цей метод може бути. Може бути цей метод. Дивіться, бачите? Ще взагалі, гляньте. Вони просто, дивіться, вони просто геть. Вони. Бачите, як вони геть. Так краще буде видно. Вони просто згнили. Не все підходить для такого живцювання. Повірте мені, чому я коли подивилася це відео, так як у мене гніє ця Голландія, нікотора все гніє, то я думаю, не може такого бути, що це так от все. Треба, щоб вона переродилася, щоб переродилися ці гілки, листки, все переродилося. На, вже на українське, як то кажуть. От. І думаю, так легко, прям за 21 день, прям корінці, прям такі, прям, ну, вообще просто бомбічні корінці. Ну, бачите, все вам показую, готовий приклад. Так що, для того, щоб, як то кажуть, живцювати все із землі, як то кажуть, народні гортензії, які вже їм 100 років, да, 100% результат практично. А для трудно, як кажуть, укорінюваних гортензій, може щось з цієї плошки і буде. Побачимо, тут усе трошки, бачите, вон брунька прокинулася. От. Але я так думаю, що тут останеться процентів 10. Я вже, дивіться, стільки викинула, вже, дивіться, стільки пустих ячейок, і ячейки були всі повні. Ну, отак от. Так що... Так що отак. Так що отак. Так що ще буде третє відео. Я думаю. Зніму вам кінечний, як то кажуть, результат. Кінцевий результат зніму вам. Так що це буде відео номер 2. І ще буде відео номер 3. Слідкуйте за нашим каналом, кому це цікавий, кому цікавий цей експеримент. Дякую, що ви були зі мною, що додивилися відео це до кінця. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, поставте вподобайку обов'язково, якщо вам не важко, не тяжко, а нам це приємно. Ми стараємося, для вас щось робимо, ділимося з вами досвідом. І група Viber, переходьте в групу Viber, у нас є в Telegram. Так що всім до побачення, всім тихого, мирного дня.